Збиратися учасники на площі Народній почали близько полудня. З донькою на акцію прийшла ужгородка Світлана. Каже, люди самоорганізувалися, про час і місце домовилися у спільноті в Фейсбуці. У нас у Фейсбук-спільноті є група «Мами в Ужгороді», нас нараховує 6500 чоловік. Все навкруги відкрито, не відкриті садочки. Тобто з березня місяця наші діти, скоро серпень на носу, наші діти вдома, 5 місяців. Я вважаю, що це насамперед це порушення закону, Конституції про права дитини на освіту. Дивіться, будь ласка, навкруги. У нас місто живе життям, просто повноцінним життям. Який карантин йдеться? Вікторія Штець, мати трирічного хлопчика, каже, після декретної відпустки потрапила під скорочення на роботі. Часу знайти нову нема, бо весь присвячує дитині. Садочки не працюють, не приймають, взагалі набір не проводиться, і жодної перспективи, коли це буде, немає розуміння. Тобто я не можу ні знайти нову роботу, ні повернутися на стару. До мітингувальників вийшли директорка департаменту освіти і науки ОДА Ганна Субкова та перший заступник голови облдержадміністрації Олег Коцюба. Це питання вчора обговорювалось на позачерговому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В принципі, з урахуванням того, яка зараз епідеміологічна ситуація, вона дійсно йде трошки на послаблення. Ми розглядали варіанти відкриття дитячих дошкільних закладів. Але дуже жорстка позиція наших епідеміологів, які категорично проти цього. Тому протягом цього поточного тижня ми будемо продовжувати моніторити ситуацію і виносити це питання на наступне засідання зазначеної комісії. Епідеміологиня Галина Сітник каже, садочки не відкривають, щоб не повторилася ситуація, яка була в Києві. Ми поки що відносимося, наша область, за критеріями Міністерства охорони здоров'я до території з великою, високою поширюваністю коронавірусної інфекції, за критерієм завантаженості ліжок. Ми прекрасно розуміємо, підуть, відкривали вже дитячі садочки у Києві, рівно попрацювали декілька днів, почалися спалахи. Також учасники акції підписували лист до президента та прем'єр-міністра України про відміну дистанційного навчання у школах, каже учасниця мітингу Світлана Порохнавець. Згідно Конституції України, освіта для кожного громадянина є обов'язковою. Мало того, держава повинна забезпечити доступність цієї освіти і безоплатність. Скажіть мені, будь ласка, яким чином батьки, яким чином можуть вчитися, наприклад, у мене троє дітей вдома, двоє з них школярів? Самостійно, дистанційно, коли нема, наприклад, коли кожному потрібно свій гаджет або свій комп'ютер, розумієте? Крім того, в школі діти соціалізуються, вони вчаться контактувати один з одним. Учасниця акції Людмила Чоп розповіла, на Народній зібралося близько 40 людей. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, учасників було близько 30. Порушень правоохоронці не зафіксували. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.